28, каже нам Данило, так? Але 28 градусів чого? Тепла чи холоду? Тепла. Тепла. А якщо тепло, то як ми його позначимо? Плюс чи мінус? Плюс. Плюс. Отже, давайте з нового рядочка ми запишемо. Плюс 28. І далі будемо, звичайно, записуємо до нового рядочка, плюс 28. Тоді така маленька крапочка біля 28 вгорі, бачите, не крапочка, а кружечка. Це означає позначка градусів, ми вже з вами про це говорили. Це градусів, плюс 28 градусів. І латинська літера – це Цельсія. Бо ми з вами казали, що в Україні температуру вимірюють в градусах Цельсія. Так, ми би завтра трошки скорше бачили, що ви тоді мали таку важливу тему. А я не чую мене, чи ні? Побачення, побачення. Діти, все, вимикаємо. Так. Скажіть, святочку, я з тобою поговорю. Дякую. Дякую. Все, вимикаємо. Треба? Давайте по черзі. Макар, спочатку ти був. Кажи, що тебе цікавило. Нічого. Нічого, все, вимикайся. Данилко, прошу. Я не почув домашнього завдання. Останній п'ятий номер на тій сторінці. В Google класі є записаний п'ятий номер. Добре, це ж можна цей. Остап, хочеш запитати? Рука є там? Ні, все добре. Решту можете вже відключатись, хто не має запитань. Святочку, я це моя. Скажи мені, ти з раптом. Це є.